Докладніше розкажи, будь ласка, про проект «Запитай». Проект «Запитай» проводиться в рамках програми «Фенікс», що фінансується Фондом Східної Європи та Європейським Союзом. Взагалі програма проєкту «Запитай» складається з наступних пунктів. Це навчання проєктної команди, наступний етап – це проведення соціологічного дослідження, навчання адвокації і затвердження міської програми. Весь проєкт стосується в цілому громади як приймаючої сторони і безпосередньо внутрішніх переміщених осіб, які проживають на території нашої громади. В рамках проєкту у серпні ми приймали представників громадської організації «Горизонт змін», які проводили таку фокус-групу для всіх організацій, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, а також безпосередньо приймали в цій фокус-групі самі представники внутрішньо переміщених осіб. На такій фокус-групі ми визначили основні напрямки роботи громади щодо забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб. І визначили, що у Смілі має бути місцева програма, затверджена на міському рівні програма інтеграції, соціалізації внутрішньо переміщених осіб у громаді. Наразі ми часто стикаємося з тим питанням, що є різні конфлікти між, скажімо так, місцевими жителями і внутрішньо переміщеними особами в контексті там оренди житла, в контексті найманої праці, в соціальному контексті, в мовному контексті. Для того, щоб це все трішки, скажімо, мінімізувати, саме розробляється ця програма. Разом з тим, окрім визначення основних потреб ВПО, в рамках програми «Запитай» передбачено соціологічне дослідження, де ми будемо визначати основні потреби громади, скажімо так, основне таке діагностування громади, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися, які сторони нам варто підсилити першочергово. І вже від результатів соціологічного дослідження ми будемо відштовхуватися, створювати цю карту потреб громади і говорити з міською владою про те, що варто чи не варто затверджувати там певну програму міську. Яких питань чекаєте? Від населення, мабуть, ми чекаємо питань, скоріш за все, те, з чим населення кожного дня сталкується там в своєму побутовому житті. Але з якихось причин, що міська влада може про це не знати. Це може стосуватися там інфраструктури, якості надання послуг, доступу до послуг. Це може стосуватися благоустрою, це може стосуватися безпеки міста. Тому да, ми створили таку невеличке опитування, де хотіли б почути від громади, що саме їх турбує на побутовому рівні. Хочеться зазначити, що на побутовому рівні мається на увазі те, на що міська влада може впливати. Чому важливо взяти участь у формуванні анкети соціологічного дослідження? Ну, з моєї точки зору, ми зараз дуже бачимо різних поглядів функціонування міської ради і те, як це реагує пересічні мешканці у соціальних мережах, таке враження, що немає діалогу. Саме тому проводиться це соціологічне дослідження того, щоб спитати у людей, що саме вам треба. Як я вже казав вище, для того, щоб лікувати хворобу, ми йдемо до лікаря і проводимо діагностування і вже визначаємо, що саме нам з тим робити. Так само і тут. Ми проводимо соціологічне дослідження для того, щоб визначити критичні потреби пересічних мешканців. І тому це важливо саме для пересічних мешканців. Насправді, хочеться почути більше відгуків з приводу того, що турбують не просто у Фейсбуці, у коментарях, а щоб це було більш конструктивно. І відштовхуючись вже від результатів соціологічного дослідження, приймати рішення на міському рівні для вирішення цих питань, які потребують самі мешканці. А де анкету можна знайти? На сторінці молодіжного простору «Всі свої» є посилання на Google форму, де кожен може перейти і задати те питання, яке б він хотів би включити в це анкетування.
Звісно, що якщо буде багато питань і ми не зможемо всі включити, ми обмежені фінансово, але ми все одно будемо бачити запитання і будемо бачити важливість проблеми. Ми можемо зробити категоризацію цих проблем, навіть якщо вони не будуть включені в цю анкету.